Комітет відвідав минулого тижня Донецьку область. Ми були на всій зоні розмежування. Відвідали багато стратегічних об'єктів, це і вишки, передавальні пункти. Була одна група, працювала в Авдіївці, інша група відвідувала Покровськ, Зайцево. Далі ми працювали в Краматорську, де були і на ДОТБ, і зустрічалися з пресофіцерами АТО, з місцевою владою, з Луганської, Донецьких цивільних військово-цивільних адміністрацій. Надзвичайно інформативна була поїздка, вона відбувається вдруге в цю зону. І перший раз ми були рівно рік тому, в червні 2016 року, напрацювали цілу низку рекомендацій, які були покладені в основу рішення Ради національної безпеки і оборони і взяті до виконання іншими органами влади. Тепер ми вичленили нові пріоритети, які сьогодні стоять перед українською владою. Треба сказати, що ситуація там суттєво змінилася, змінилася на краще. І це є велика заслуга всіх тих органів, які там працюють. Тобто ми побачили досить, по-перше, злагоджену роботу пресофіцерів АТО, прес-служб. Надзвичайно добре продуманий механізм, системи управління, як все це організовано в рамках оперативного штабу Збройних сил, які працюють при кожному секторі, є загальний оперативний штаб, є мобільні бригади, є кожний бригадний офіцер. Надзвичайно нас потішили, в бригадах пресофіцери АТО займаються виданням своїх газет. Кожна бригада має газету, яку видає один раз або два рази на тиждень. Якість цих газет надзвичайно висока. Це перші видання, які хочеться читати від корки до корки, тому що там реальні історії людей, там реальна поезія тих людей, яких там є, там реальні поради, написані солдатською мовою, як не підірватися на міні, як спілкуватися з місцевими. І це от той рівень вже військової журналістики, про який ще рік тому ми могли лише мріяти. Мене дуже потішило, що є повне обладнання в кожній бригаді. Там є і відеокамера, і фотоапарат. В когось є свої пересувні типографії, скрізь є комп'ютери, які дозволяють все це набирати, робити верстку, обробляти інформацію, передавати. Бо коли в 2014 році я працювала в РНБО, і ми зробили такий аудит, що там було, то виявляється, в прес-службі Збройних сил України в Києві не було жодної фотокамери цифрової. У нас є великі претензії, були великі претензії, сформульовані членами комітету, до філії суспільного мовника ДОТБ Донецького, тому що, по-перше, її присутність в інформаційному просторі Донеччини є найбільшою, але її якість залишає бажати кращого. Ми там на засіданні комітету визначили, що повинно бути пріоритетне фінансування все-таки цих філій, їхнє забезпечення і технічне забезпечення там має бути на рівні. Знову таки повторюю, саме через те, що їхня присутність в регіоні є дуже високою, а рейтинги дуже низькими. Нам маємо зробити все, що якщо ми змогли технічно донести сигнал цього до тебе, то ми маємо зробити так, щоб цей сигнал був про щось. Просто-напросто, а не даруйте мені просто тому, що він є. Бо в тій самій Авдіївці є тільки ЮА перший і до тебе. Все. Жодного іншого українського телеканалу нема. Пріоритет – зробити так, щоб цей простір Донеччина став українським, а не російським. Станом на зараз ми змушені з прикрістю абсолютно констатувати. Ті території, які українська влада контролює, там, де є наші правоохоронні органи, там, де є українська армія, інформаційний простір лишається російським. Вирішити цю проблему можливо лише шляхом блокування сигналу російських мовників і посиленню сигналу мовників українських.